дітятам. В народі кажуть, що коли женяться молоді люди, Бог дає їм велику бочку меду і ложку дьогтю. Верхній шар – це справжнє реальне життя. Отож, ми щиро вам бажаємо, щоб завтра, коли ви будете відкривати цю бочку, з якої б сторони ви її не відкрили, щоб там був тільки мед. І щоб він ніколи, ніколи не закінчувався. Солодкого вам життя! Люди сітішили, коли мої мозги будуть по асфальту. То я сі потішу так, як ви сі цілуєте. Позорисько. А тепер правила міняються. А тепер, поки музиканти грають ту-ту-туш, що таке туш, пояснюю, як в школі. То так мелодія називається. Па-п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 а
І все. Ще разок. Не будемо бити твою гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружба. Давай! Гірка! Але ми так награли для вас тої душі. Боженько, що ти дивишся на мене? Не буде. Саме головне, знаєш, що він такий сів і дивиться на мене щирими очима і каже, типа, ну як я? Я тобі скажу, красавчик. Однозначно, молодець. Десь чоловік просто має більше років, та йому стидніше, ніж тобі. То давайте ще раз, аби було вчасно, бо тому три рази співали, це моє ще раз. Але як він так швиденько візьметься за неї, зразу туш граємо. Щоб хоч трошки туш заграли. Люди добрі, не один з нас їздить до Польщі, до Чехії, ну, одним словом, до Європейського Союзу заробляти гроші. Бо Україна ціленаправлено вступає до Європейського Союзу, ніяк вступити не може, не знаю, чи то добре, чи то зле. Але всі знають, що в Європі дуже добре, легко себе можна почувати, там всім все можна. Ну, якщо всім все можна, то і ми на весіллю уявимо, що ми вже в Європі. Не будемо їсти ті ваші гриби, най сам поцілую між собою дружби. Гірка, гірка! Хоч руку подайте, як депутати. Не не будемо їсти ту обрізну кість.
Людоньки, не батьки переживають, я вам казав, не забивайте баки їм. Вони ще не привикли, що вони між собою свати. Свати між собою цілуються, то свати. Ну, хрест. Ну, і хрест так, та якби хрестиком вишивали. Не буде. Те, що я казав дружбам, допоки ми граємо ту-ту-туш, воно діє і на вас. То означає, поки ми граємо, доти вам цьомки-бомки і свахую. Тільки гості плескають і плескають, а ми граємо і граємо. Солодко, солодко, небо, небо пи. Просимо, просимо, ще раз повтори. Ви чули, що ми йдемо в Європу? Ну, та й добре. Дякуємо вам, дорогі свахи, дорогі свати. А ми продовжуємо. Оплески, будь ласка, для наших дорогоцінних батьків. Ми більше так не будемо. Взагалі вас навіть не будемо більше чіпати. Бо є ще небезпека, що ще зранку не заплатити ти. На що воно нам треба? Ну і, звичайно, зараз бонус для найкращих гостей у світі. Не будемо.